Чудеса продуктивности обещают нам народные депутаты, которые вернулись в Раду после двухнедельного перерыва. Утверждают, что смогут решить, как выбирать самих себя и на какие деньги жить в стране в следующем году. Завтра начнут обсуждение двух законопроектов, изменяющих избирательную систему, а дальше госбюджет на следующий год. Впрочем, по этому документу они уже спорят. Подробнее Екатерина Лысенко. Две недели они не работали, теперь собираются наверстать упущенное за те же две пленарные недели. Девиз «Осень реформ» уже не актуален. Сейчас у нардепов в приоритете большая приватизация и старт бюджетного процесса. На четвер пропонуються два блоки. Перший з них і першим питанням пропонується урядовий законопроект про приватизацію державного майна, який передбачає процедуру приватизації, щоб вона була прозорою і зрозумілою для всіх. Це, перш за все, розгляд проекту закону про державний бюджет України на 2018 рік та пов'язаних з ним змін до бюджетного кодексу. Наступне питання – розгляд законопроекту про приватизацію державного майна. Нагадаю, станом на сьогодні значна кількість державних підприємств є не підтримкою, а тягарем для державного бюджету України. В опозиційних фракціях особой радості вопрос приватизації не визвав. Да й к проекту бюджета є вопроси. Попереджаємо парламент. Червону межу з землею, з приватизацією стратегічних об'єктів держави, з фальшуванням законів про вибори, про антикорупційний суд і про зняття недоторканності. Червону лінію ми вам перейти не дамо. Бюджет, який внесли, підтримувати категорично неможливо, як і всі три попередніх. Тому що в цьому бюджеті закладені та тарифна політика, яка нищить сьогодні кожну українську родину. Ми категорично не підтримуємо проєкт бюджету в варіанті уряду, який внесений в порядок денний на вівторок. Ми вважаємо, що цей проєкт бюджету – це типове створення поліцейської держави з бідним населенням. Ми не підтримуємо збільшення виплат на силові структури і водночас зменшення виплат на соціальні потреби населення. Ми надали свій варіант проєкту бюджету, бюджетний комітет, і будемо голосувати за нього, тому що ми там показали, що за рахунок інфляції, зменшення комунальних тарифів в два рази і зменшення фінансування силових структур, ми отримуємо додатковий ресурс фінансовий, який направляємо на соціальні потреби населення. А настроение парламенту могут задать акции протеста на улицах. «Самопомощь», которая изначально поддерживала митингующих, сегодня своими флагами демонстрации не прикрывает. Но идеи продолжают торпедировать. Жодного суду над коррупционером в стране не відбулося. Хіба це не є нормальні, адекватні вимоги? Абсолютно є. І багато інших важливих речей, які сьогодні влада не збирається виконувати, бо її добре. Тому що вона прикривається війною і каже людям, що все добре, проводимо реформи. Сьогодні люди, не партії, вийшли на Грушевського. Те, що там є присутні депутати від інших партій, це їхня особиста воля. Але я особисто також кажу, що цей тиск потрібний. Впрочем, что касается антикоррупционного суда, то законопроект о его создании в работе и зависит в том числе и от нардепов. Свій варіант закону президент уже пише. Якщо протягом двох тижнів робоча група не буде створена і такі основні тези і позиції не будуть узгоджені, президент відповідно до своїх повноважень і відповідних норм Конституції України внесе свій закон про антикорупційний суд. Кроме законодательных решений, у депутатов на повестке дня также кадровые вопросы. Это и ротация в ЦИК, и вопрос судей Конституционного суда, и омбудсмен, и счетная палата. Правда, эти вопросы уже полгода как актуальны. Пока же парламенту было не до них. Екатерина Лысенко, Иван Ермаков, Геннадий Ангенко. Подробности телеканал «Интер».